Вітаю усіх. Мене звати Ірина Мусій. Я правозахисна журналістка, документаторка воєнних злочинів росіян. І я вже прочитала серію онлайн-лекцій для української організації українців за кордоном Ukrainian International Strategy Center про вплив Росії на Європу, про воєнні злочини. І сьогодні дуже важлива лекція, про яку ми будемо говорити. Дуже важлива тема про те, як Росія знищує українську ідентичність в окупації. Насправді, тема настільки обширна, що коли я аналізувала інформацію, збирала дані, то я розуміла, що я не зможу все вмістити прямо, знаєте, в одну розмову. І я думаю, я навіть впевнена, що багато кому із вас також є чимало що сказати на цю тему. Взагалі, українська ідентичність, вона зазнавала утисків зі сторони Росії постійно, скажімо так, протягом усієї історії, коли Україна стала частиною Російської імперії, ну і, в принципі, також зі сторони інших імперій. Але якщо ми зараз говоримо про Росію, то це відбувалося систематично. І якщо говорити про те, що відбувається зараз на окупованих Росією територіях України, то це дуже схожа тактика. Насправді часи змінюються, здавалося би, якісь впроваджуються нові методи, але багато яких залишається старими. Отож, сьогодні поговорю про те, які воєнні злочини проти українських освітян вчиняє Росія і загалом проти освіти, проти культурної спадщини, які програми впроваджує Росія на окупованих територіях, чому це небезпечно і чому про це важливо говорити. Взагалі, воєнні злочини і злочини проти освіти, вони теж зараз вже доведено, скажімо так, не доведено, але чимало про це говорять, про те, що Росія вчиняє низку різних злочинів, воєнних злочинів, злочинів проти людяності, геноцид в Україні і воєнні злочини, в принципі, проти освітян, проти українських активістів, затримання, утримання в полоні, катування, вбивства. Це все є дуже поширеною практикою зі сторони Росії на окупованих територіях. І ми пам'ятаємо ці історії, коли деокупували територію Київщини, інших областей, наприклад, на початку, в березні 22-го року. І важливо додати, що чим більше територія знаходиться під окупацією Росії, тим складніше документувати всі злочини, які вчиняє Росія, і тим більше у Росії механізмів приховувати ці злочини. Але одним із важливих також серйозних воєнних злочинів, про які варто говорити, це є злочин проти культурної спадщини, проти освіти, який Росія також вчиняє, тому що за міжнародним українським правом право на освіту взагалі забезпечується певними законами, і якщо ці закони, звичайно, порушуються, то, відповідно, в даному випадку Росія, держава-агресор, повинна нести відповідальність. Норми права збройних конфліктів вимагають від окупаційної влади забезпечити дітям можливість здобувати освіту і суворо обмежують її повноваження вносити зміни до навчальних планів і мови викладання. Тобто окупаційна влада повинна дотримуватись існуючих в країні законів, за виключенням, коли це абсолютно неможливо. Про це йдеться в положенні про закони і звичаї війни на Суходолі ще 1907 року в Гаазі. Більше того, окупаційна влада не може переробляти освітні матеріали, як зараз Росія робить, навчальні плани, програми, за винятком випадків, коли це необхідно для вилучення матеріалів, що пропагують ненависть і нетерпимість. Про це, наприклад, йдеться в щорічнику міжнародного гуманітарного права, право на освіту на окупованих територіях, розширення прав людини в запровадженому окупаційними військами законодавстві.
Крім того, згідно українського законодавства, наприклад, одне з положень Закону України про освіту гарантує освіту з українською мовою. Також закон гарантує навчання рідною мовою учням, які належать до одного з корінних народів України, ну, наприклад, кримським татарам. І якщо говорити про те, які ж норми міжнародного права щодо освіти, освітнього процесу, прав учнів порушує Росія, то, наприклад, 31 січня 2024 року Міжнародний суд ООН визнав, що законодавча інша практика Росії щодо шкільної освіти українською мовою в Криму після окупації ще цієї території у 2014 році являє собою зразок за расової дискримінації. Це відповідно до Конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. А рік перед тим, у 2023 році, Рада Європи доповіла, що після російської окупації Криму кримсько-татарські учні не мають можливості навчатися рідною мовою, а лише вивчати її як предмет та факультет, але часто це є теж недоступним. Більше того, примусова русифікація і заміна українських підручників на російські, що відбувається на окупованих територіях, прямо суперечить статті 50 4-ї Женевської конвенції, що забороняє окупантові змінювати систему освіти і культурні інституції на окупованій території. Ще один цікавий факт про те, що у вчителів відбирали посвідчення і паспорти, арештували, катували. Це все, звичайно, що порушує базовий принцип міжнародного гуманітарного права. Нав'язування політичної пропаганди та історії Росії замість української культурно-історичної програми. Також це пряме порушення Конвенції ООН про права дитини. Також у підконтрольних Росією школах, як ми знаємо, відбувалися, діти проходять ще одну таку річ, як військовий вишкіл, і в умовах окупації державі окупанту забороняється це робити. Тобто забороняється будь-який тиск чи пропаганда, спрямовані на забезпечення добровільного вступу на військову службу місцевого населення окупованої території. Тобто ми бачимо, що Росія порушує більшість норм міжнародного гуманітарного права, міжнародного права, і це лише, скажімо так, частина випадків, частина історії, які я назвала, тому що їх значно більше. Якщо ж говорити про умови і чинення воєнних злочинів росіянами щодо вчителів і освіти загалом, то варто розпочати спочатку. Наприклад, коли розпочалась окупація, після повномасштабного вторгнення, зараз ми говоримо про повномасштабне вторгнення, і в травні 2022 року почали роботу окупаційні адміністрації. Звичайно, що до їхнього складу війшли колишні українські чиновники, які були змушені співпрацювати з окупаційною владою. І одним із їхніх завдань було звернення до вчителів, директорів, тобто освітян, культурних діячів, скажімо так, активу населеного пункту. Якщо ж мова йде про освітян, то в цих окупаційних адміністрацій було завдання повернути дітей до школи у вересні 2022 року. І за словами вже вчителів і директорів опитаних Amnesty International та відкритих джерел, 17 шкіл в окупації повинні були відкрити для навчання і викладання російської програми. Що ж містила ця російська програма? Звичайно, що пропаганду і спотворювала факти української історії з явною метою вплинути на учнів. Як окупанти заохочували вчителів до колаборації? Звичайно, що вони обіцяли високі зарплати, підвищення по службі, нові підручники, навчальні матеріали. І вчителів переконували в тому, що Україна вже тут не повернеться, тут буде завжди Росія і буде дуже світле майбутнє. Коли ж освітяни відмовлялися, то окупанти застосовували інші методи – тиск, погрози, переслідування, утримання в полоні, депортацію або, навпаки, забороняли виїзд з окупованої території.
І я хочу сказати, що люди, з якими я спілкувалася, коли документувала воєнні злочини, це вже ті, хто виїхали з окупації, наприклад, там, ну, Запорізької області, зокрема, з Мелітополя, то вони мені розповідали, що переважно хто йшов працювати або хто ставав директорами шкіл, займав такі високі позиції в цих новостворених адміністраціях, окупаційних школах. Це були люди, які до того могли бути там прибиральниками, охоронцями в школі і так далі. Їм пропонували високі суми, 75 тисяч рублів, від 75 тисяч рублів, наприклад, якщо в Мелітополі і більше, і вони так ставали директорами школи. Тобто, звичайно, часто це були люди, які не мали відношення до освіти. Але також були і ті, хто, звичайно, що були, ну, працювали освітянами, і вони залишалися, були колаборантами і продовжували свою роботу. Згідно з дослідженням Human Rights Watch, російські окупаційні сили примушували українських вчителів переходити на російську програму, погрожуючи звільненням або переслідуванням. Наприклад, в Харківській області вчителів змушували викладати за російськими стандартами, а тих, хто відмовлявся, піддавали залякуванням і тиску. У місті Ізюм окупаційна влада проводила фільтрацію і таким чином виявляла вчителів для подальшого тиску і примусу до співпраці. Сьогодні понад 500 українських шкіл залишаються під контролем Росії. І станом на 2025 рік орієнтовно 16% українських дітей шкільного віку навчаються в окупації. І загалом на тимчасово окупованих Росією територіях України проживають близько 1,6 мільйонів дітей. Тобто свідчить про те, що ми можемо побачити, що це достатньо велика цифра. І взагалі, якщо говорити про вторгнення Росії з 2014 року, то виросло ціле нове покоління в окупації, яке не знає нічого іншого, крім Росії, не знає нічого іншого, крім російської пропаганди. І, на жаль, це покоління, воно теоретично, вже дехто з них, хто там старший, вже воюють в складі так званих армій ДНР, НР Росії проти України. Або ж вони можуть стати в майбутньому теж долучатися до цієї армії і воювати проти, по факту, своєї держави. Ну, взагалі, росіяни везли російські підручники масово в окуповані села в різні регіони. І, наприклад, ось тут російські підручники, які доставлені окупаційною владою до школи в Боровій Харківської області. І це ще фото в листопаді 22-го року. Тобто це якраз було здійснено воно після деокупації Харківщини. Ще досі дуже багато літератури, яку масово завозила Росія в навчальні заклади, залишається там, і ну, частина з них там говорить про те, що утилізовують, а частина насправді піде і в музеї, для того, щоб ми знали свою історію, розуміли, як Росія намагалася і продовжує і на тих територіях, які були окуповані, знищувати ідентичність, і як вона це робить на зараз окупованих територіях. На фото ви бачите чоловіка, це Віталій Чернов, директор школи в селі Борівське Харківської області. Росіяни його катували і отримували в полоні через відмову передати шкільну документацію окупантам. Тоді, в 2022 році, він завершив цей свій навчальний рік українською, а вже напередодні вересня до нього почали приходити з окупаційної адміністрації і тиснути, щоб він продовжив свою роботу і переходив на російську. Він прагнув захистити конфіденційність своїх співробітників і учнів, видалив записи викладачів, роздав ті, що міг, їхнім законним власникам, решту сховав. Але попри те, і вже планував виїзд влітку 22-го року. Але ще до його виїзду до нього одного разу прийшли росіяни додому. Вони обшукали будинок,
вимагаючи, щоб він надав цю шкільну документацію, адже він точно, на їхню думку, мав ці документи, тому що був директором, і забрали Віталія з собою до окупаційної міліції в Куп'янську. Його утримували у камері з іншими незаконно ув'язненими українцями, і на третій день Віталія допитали. Так він пригадує ці події. Вони одягли мішок на мою голову, закували в наручники, відвели мене в кімнату на другому поверсі і начепили на мої пальці металеві скоби. Сказав він. Я не знаю, скільки людей було в цій кімнаті, але лише один говорив. Він неодноразово запитував про зниклі документи зі школи, і я вдавав, що не знаю, що сталося. Щоразу, коли відповіді Віталія не подобалися слідчому, його карали струмом. Останній удар був найважчим, і він практично знепритомнів. В камері його і інших ув'язнених годували, по суті, помиями двічі на день. В камері було задушливо, оскільки її єдине вікно відкривало лише щілину, тож ув'язнені тримали отвір для їжі в дверях відкритими для невеликої циркуляції повітря. Якщо вони голосно говорили або сміялися, охорона карала їх закриванням на кілька годин. Тобто такі катування, фізичне насильство було і залишається звичайною такою процедурою, скажімо так, зі сторони окупаційної влади. І, наприклад, катування струмом, коли я спілкувалася з постраждалими від рук росіян, то катування струмом проходили практично всі, кого Росія викликала на допити, кого Росія отримувала незаконно в полоні. Для того, щоб не піддаватися тиску і убезпечити себе, свої сім'ї, вчителі навіть приховували власну професію. Наприклад, Світлана, 38-річна викладачка української мови і літератури з Миколаївщини, розповіла для Amnesty International. Я дуже боялася, що вони, російські солдати, дізнаються, що я вчителька, навіть більше через предмет, який я викладаю. Вчителі української мови та вчителі історії України були їхніми головними ворогами. Я пояснила дітям, що вони мають казати будь-кому, хто питатиме, що я була прибиральницею в школі, а не вчителькою. Ольга, викладачка історії з Харківщини, згадувала жахом, коли російські солдати проводили обшук в неї вдома. Одного разу росіяни прийшли обшукати мою квартиру. Я була перелякана, що вони можуть виявити приховані підручники з історії, мапи, всю літературу з української історії, що в мене була. Я бачила, як російські солдати перевертали догори дригом школу. В першу чергу вони спалили всі українські книжки, державні символи і мапи. Згадує вона, розповідаючи про страх, що її колежанки і колеги, які повернулися до відкритої окупантами школи, донесуть на неї і на те, що в неї можуть бути приховані ці підручники. Вчителі, звичайно, що змушували до співпраці, як тільки могли, і ці катування, затримання, погрози були теж частиною тактики росіян і залишаються. Олександр, директор і викладач географії з Запорізької області, поділився жахливим досвідом викрадення і побиття озброєними чоловіками через відмову повертатися на роботу. Невдовзі після того, як я відмовився співпрацювати, 4 озброєних чоловіків прийшли до мого будинку. 2 потягли мене до машини. Вони декілька разів вдарили мене своїми гвинтівками. Інші 2 чоловіків залишилися з моєю дружиною. Мене відвезли на подвір'я школи і знову вдарили. Вони називали мене фашистом, нацистом, що дуже було поширено насправді. Вони вимагали, щоб я приходив на захід у школі і таким чином схвалив функціонування школи, попозувавши для світлин з російським державним символами. Звичайно, що вони хотіли використати ці фотографії пізніше для шантажу, як доказ мого колабораціонізму. І на ранок, у день запланованого, вони погрожували, що, звичайно, цих фото буде достатньо для того, щоб СБУ звинуватило його в підтримці окупантів і ув'язнили його. І на ранок, в день запланованого заходу, Олександр отримав дзвінок з нагадуванням про те, що він повинен відвідати цей захід. І він таки це зробив, тому що переживав за свою безпеку, за безпеку своїх рідних.
Тетяна, 56-річна вчителька з Запорізької області, розповіла, що невдовзі після її відмови повертатися на роботу до неї звернулася одна з її колишніх колежанок. Вона знову казала, що я не розумію наслідків своєї відмови і що мене хочуть відправити на фронт копати траншеї, що мене включать до чорного списку, я втрачу свій дім. Я чула чутки, які поширювали в селі, що я зрадила своїх учнів і учениць. Деякі радили мені взагалі не виходити зі свого дому, бо можуть бути наслідки. Такі привіти, які передавали сусіди чи колеги, вчителям, освітянам, там, активістам, державним діячам в населених пунктах, теж були поширеною практикою. Тобто цих людей вербували, і вони, скажімо так, повинні були впливати на своїх знайомих, передавати їм погрози чи просто якісь побажання, намагатися психологічно на них вплинути. І от тут згадують про чорні списки, то насправді оці чорні списки, до того чорного списку погрожували включити Тетяну. Про них говорив не так давно Буданов, що коли росіяни намагалися заходити, окуповувати, заходити в українські села, майже в кожному селі вони мали ці списки, чорні, розстрільні списки, куди входили всі, хто були неугодні Кремлю. Це були українські активісти, журналісти, так само вчителі, всі, хто працювали, скажімо так, в українських установах. І ці списки, вони були не лише тепер, вони були і раніше. Тобто з 2014 року, я теж тоді документувала воєнні злочини протягом кількох місяців на Донеччині. І там, ви пам'ятаєте, що трохи був окупований кілька місяців Слов'янськ і Краматорськ, то от коли в Слов'янську я спілкувалася в 2015 році вже з потерпілими, то вони теж розказували, що цих так званих ДНРівців теж були списки неугодних, і вони їх теж затримували і утримували в катівнях. Тобто це постійна така практика, і, на жаль, зі сторони російських окупантів, і вона продовжувалася під час повномасштабного вторгнення. Дуже цікавим є факт про те, як вербування освітян росіянами. Тому що воно відбувалося вже і під час повномасштабного вторгнення, коли окупанти заходили в українські населені пункти і пропонували за співпрацю великі гроші, посади, типу впливове становище, або намагалися тиснути, щоб співпрацювали з ними освітяни. А другий цікавий, скажімо так, другий спосіб, в який вербували, це відбувалося ще до повномасштабного вторгнення. До вторгнення Росія налагоджувала систему шпигунів, які в випадку російської окупації якраз мали би теж зайняти ці високі посади та отримати великі суми. І такі вербування вони відбувалися через різні дуже організації. Одна з таких організацій – Руська національна громада «Русич». Вона діяла в Херсонській, Миколаївській і Одеській областях. Основна мета її діяльності – збереження традицій руського народу. І насправді таких організацій є дуже багато. Звичайно, що більшість з них не працюють зараз, але до 2022 року вони все ще працювали. За даними сайту «Миротворець», ще за 2 роки до повномасштабного вторгнення в Україні нараховувалося понад 100 подібних організацій. І навіть оця організація Руська національна громада «Русич», вона ще досі вона не закрита, звичайно, що вона активно не працює. І її очільниця, яку ви бачите на фото, Тетяна Кузьміч, вона зараз перебуває у санкційних списках ЄС, Канади, і, звичайно, санкції РНБО. Але цікаво, що Тетяна Кузьміч, яка була очільницею цього Русича ще до відкриття справи у 2020 році, тому що у 2020 році нею займалося СБУ, насправді. І під час Херсонський міський суд її відпустив в серпні 2020 року. Ви бачите на фото її тут у кайданках в приміщенні Херсонського міського суду.
Ще ж тоді до цієї справи, до 2020 року, вона була старшою викладачкою в Херсонській академії неперервної освіти. Тобто вона мала доступ до педагогічного складу місцевих шкіл. І оскільки у 2020 році суд відпустив вже її під заставу за 500 000 гривень, то вже коли в 22-му році Росія вторгнулася в Україну, ця шпигунка спочатку зайняла посаду керівниці окупаційного департаменту освіти і науки області, а згодом заступниці з питань біженців, так званого губернатора Херсонщини Володимира Сальдо. Крім того, вона декларує своїм завданням повернути руськость тим українцям, які сьогодні залишаються на тому боці, що також є одним із аспектів так званої денацифікації України. І таких Тетян є не одна, і не лише Тетян, просто це одна з таких історій більш гучніших, але є дуже багато таких дрібних шпигунів, про яких ми не знаємо, завербованих, і завдяки їм в населених пунктах України був створений такий ґрунт. І були ці списки, кого з неугодних потрібно затримати, знищити, так. І розуміли завдяки цим шпигунам росіяни, як потрібно діяти в цьому чи іншому населеному пункті, кого потрібно знищувати першим, з ким можна домовитися. Тому це є дуже небезпечним, і я думаю, що більшість цих шпигунів, ми про них і не знаємо, і, мабуть, про більшість із них нам не буде відомо. Що зараз відбувається в окупації? Діти продовжують навчатися онлайн в українських школах і паралельно ходять до російських шкіл, щоб не виникало ніяких питань зі сторони окупантів. Але з кожним днем це все складніше робити. І вони не можуть, звичайно, що отримати атестат навіть в українських школах, тому що перебувають в окупації. Ну і це небезпечно. З початку повномасштабної війни Служба освітнього омбудсмена України отримала близько 700 звернень від педагогічних працівників з тимчасово окупованих територій. Екс-омбудсмен Сергій Горбачов каже, що всі заклади освіти в окупації перереєстровані як юридичні особи Росії, звичайно. Дітей, батьків, педагогів примусово інтегрують у сферу освіти Росії. Тобто російські стандарти, програми, якісь додаткові програми, які стосуються типу так званої інтеграції окупованих територій до Росії. Постійні обміни, знаєте, з тими російськими вчителями, постійні якісь наради, конференції, або коли російські вчителі приїжджають викладати на окупованій території. Це все відбувається, це все працює. Більше того, як згадує Сергій Горбачов, від батьків вимагають також довідки зі школи про те, що дитина навчається в російській школі. Інакше не працевлаштують. Військові періодично влаштовують перевірки по будинках з метою примусу до навчання дітей. Якщо ж під час обшуку в гаджетах дітей знаходять українські посилання, українські підручники, переписки в чатах про навчання, чи посилання на українські освітні ресурси, гаджети батьків і дітей розбивають, а на батьків чиниться тиск і погрози. Так, там, на жаль, учні отримують атестати російського зразка. Для вступу у виші теж обов'язкове знання російської, і українські університети теж там перейменовують, перетворюють на псевдоуніверситети в окупації. Але з того, що я аналізувала із останніми даними, переважно в цих університетах недобір. Ще одним злочином, який по факту є злочином проти української ідентичності, це злочин проти культурної спадщини України. На фото ви бачите скіфський золотий шолом 4 століття до нашої ери. Це один з експонатів, що були на виставці «Скіфське золото» в Амстердамі. Так, цей шолом повернувся до України у 2014 році, але більша частина залишалася в Амстердамі. Більше того, Україна судилася з Росією за повернення всіх експонатів в Україну з Нідерландів, де вони перебували. І нарешті у 2021 році апеляційний суд Амстердаму ухвалив рішення передати ці кримські скарби Україні. Проте за місяць до повномасштабного вторгнення в Україну Росія
від імені музеїв окупованого нею Криму оскаржила рішення, заявивши, що це акт міжнародного розбою проти нібито їхніх музеїв. Верховний суд Нідерландів ухвалив остаточне рішення в справі про повернення скіфського золота Україні. І 9 червня 2023 року суд відхилив касаційну скаргу кримських музеїв, підтвердивши апеляційне рішення суду. Таким чином, це така переможна справа, що наприкінці листопада 2023 року експонати повернулись до України. Але набагато більше вкраденого зараз в Україні, і Росія це робила протягом століть. І вона крала культурну спадщину і в Україні, і в своїх інших колоніях, і потім наповнювала свою так звану великою руською культуру цими трофеями і розповідала, що це частина її культури. Хоча більшість цієї культурної спадщини Росії, її культури – це вкрадене, переписане, скопійоване. Якщо ж говорити про те, як цей злочин і що за цей злочин передбачено, то вивезення українських культурних цінностей до Росії, знищення культурних цінностей – це воєнний злочин і грубе порушення міжнародного права. Це фіксує низка нормативно-правових актів. Наприклад, Гаазька конвенція про захист культурних цінностей в випадку збройного конфлікту ще 1954 року. Стаття 56 «Положення про закони і звичаї війни на Суходолі», що є додатком до 4-ї конвенції про закони і звичаї війни на Суходолі ще 1907 року. Додатковий протокол до Женевських конвенцій від 12 серпня 1949 року, що стосується захисту жертв міжнародних збройних конфліктів. Тобто цих нормативно-правових актів набагато більше, але це основні, тому зараз теж дуже багато про це говорять, розглядаються різні кейси про те, що Україну, Росію потрібно теж притягнути до відповідальності за знищення культурної спадщини. Тому що це є воєнний злочин, як і інші воєнні злочини. Якщо говорити про масштаби атак, викрадення, знищення культурної спадщини України Росією, то станом на квітень 2025 року ЮНЕСКО перевірило інформацію про 485 культурних і релігійних споруд, бібліотек і архівів, які зазнали руйнувань чи навмисних атак з боку російських військ. За даними української розвідки, лише з окупованого Криму і Севастополя було викладено мінімум 164 археологічні пам'ятки, передусім скарби часів скіфів. Також міська рада Маріуполя заявила, що російські війська вивезли більше як 2000 унікальних експонатів з міських музеїв до Донецька і Криму. За свідченням директорки Херсонського музею Аліни Доценко, з колекції з 14 тисяч предметів окупанти вивезли понад 10 тисяч творів мистецтва під приводом евакуації. Також вже ці експонати, які Росія вивозила з території України, викрадали по факту, їх знаходили потім на чорному ринку. І росіяни справді торгують на чорному ринку цими викраденими артефактами. І Міністерство України і культури і стратегічних комунікацій нарахувало понад 1,7 мільйонів предметів викраденої української культурної спадщини. І станом на 2024 рік Інтерпол включив до свого wanted list 51 картину українських митців, викрадені під час окупації. Тому викрадення цих картин, воно також цим займається пошуком цих картин і перевіркою Інтерполу. Тобто до цього також залучені міжнародні організації, міжнародні спільноти. Але крім цього, також в Україні зафіксовано чимало фактів спалювання бібліотек, українських книг, утилізацію, вивезення в Росію як екстремістської літератури, а також знищення пам'ятників, як пам'ятників Голодомору, чи пам'ятників українським діячам, письменникам, наприклад, як пам'ятнику Шевченку та іншим. Взагалі спалювання літератури – це не є щось нове, тому що, наприклад, ось тут на фото ви бачите спалювання книжок з історії України. Це фото з посолки Великої Британії Мелінди Сімпсон в мережі X.
Ця практика спалювання літератури, вона була запозичена росіянами ще з нацистської Німеччини. І, звичайно, що російські окупанти виправдовуються тим, що вилучають нацистську літературу. Проте у перелік потрапляють, звичайно, що всі українські книги, ну, бо вони всі українські книги маркують як нацистську літературу. А це ось також фото зруйнованого музею в Херсоні, і з якого фактично більшість експонатів Росія викрала. Одним також із інструментів впливу, з інструментів знищення української ідентичності в окупації є російські навчальні програми, і також ці всі культурні спільні заходи, які культурні, якісь інші свята, як, наприклад, День Росії, який відзначають, або День Перемоги, і так далі, які фактично, вони мають таку емоційну складову, ці всі речі, і тому вони запам'ятовуються, і емоційний досвід, який мають люди, які живуть в окупації, пов'язані з цими всякими речами, його дуже важко потім переосмислювати насправді, і тому що це частина досвіду людини, це частина приналежності до чогось, до спільноти, навіть якщо ця спільнота, вона є ворожою, як в даному випадку. Якщо ж говорити про навчальні матеріали, то тут ви бачите на фото навчальні матеріали Росії в підвалі однієї з шкіл Херсона. Це фото червня 2024 року Івана Антипенка. Росія використовує такі наративи в своїх підручниках пропагандистські, які вона використовує абсолютно скрізь, і в своїх медіа, і за кордоном, і в своїх публічних виступах, скрізь де тільки можна, скажімо так. І це частина такої інформаційно-психологічної операції, яку Росія веде проти України, проти Європи, в даному випадку проти України. Росіяни друкували і завезли на Херсонщину понад 600 тисяч примірників своїх підручників, в номенклатурі яких вказано 257 видів. І в одному з підручнику «Історія Росії» для 11 класу вказано, що Росія – крупнейшая мировая держава, активно выступающая за мир и стабильность на планете. Она проводит взвешенную миролюбивую внешнюю политику з учетом своїх геополітичних інтересів. Сергій Горбачов, колишній освітній омбудсмен України, також відповідь на запит проєкту документування воєнних злочинів The Repoint Project зазначив, що дітям Херсонщини фактично заборонили вивчати українські предмети. Всі українські підручники вилучались, іноді знищувались, з бібліотек також вилучали українську історичну і художню літературу. Натомість в школах з'явилися нові пропагандистські предмети, такі як історія Отечества. Крім того, в школах на захопленій частині на окупованій території з 1 вересня 2025 року планують збільшити кількість уроків історії. Мова йде, звичайно, що про уроки історії Росії. І згідно з наказом Російського Міністерства освіти, в 5-8 класах буде по 3 уроки на тиждень, а в 9 класах по 2 години. І також в цьому ж Міністерстві освіти заявили, що, мовляв, в учнів було не таке бачення, не таке неправильне розуміння історії, і в них є, тому потрібно посилити, збільшити кількість цих класів, аби навчити їх, скажімо так, правильним речам. Такі наративи є в російських підручниках, як, звичайно, що історична справжність України як частини Росії. Російські підручники заперечують українську націю і державність, подаючи територію сучасної України як ісконно російські землі. І, звичайно, що давньоруська держава, яка теж нібито безперервно належала Великій Росії. Виключення відбувається української мови і літератури з програм. Часом вони вводять уроки української мови, що
начебто на загал показати, що от у нас, дивіться, є українська мова. Але що відбувається? Переважно ці підручники української мови, вони, звичайно, що російські, і вони, ну, завезені з Росії. То можна уявити, які там підручники. Е, Героїзація відбувається російських збройних сил і силовиків в цих підручниках, особливий акцент на визвольних операціях російської армії, героїчні зображення командирів Вагнера, будівництво мосту до Криму, референдум 14-22 року подаються як волевиявлення народів. Взагалі окремі вправи з історії присвячені навіть референдумам 2014-2022 років, де школярів ставлять у ролі спостерігачів, теж змальовуючи голосування як народний прорив. Також там спостерігається в цих підручниках антизахідна риторика. Звичайно, що США і ЄС постають як гегемоністичні сили, що прагнуть зруйнувати Росію, понизити російськомовне населення, принизити. НАТО зображується агресором, який готує напад на руський мір. Підручники з інформатики також містять завдання на тему санкції як інструмент гібридної війни, заходу проти Росії. Крім того, є підміна понять закон і демократія. Наприклад, вони вихваляють російські закони про зовнішнє управління, спеціальні військові операції як легітимні і гуманітарні. Водночас таврують українські правові норми, як екстремістські чи заборонені. Виховання покоління ненависті. Учні, які відвідують російські школи на окупованих територіях, вони виховуються під впливом ненависті до всього українського, під впливом знецінення, під впливом російських наративів. І про це покоління ненависті, яке виховується з російських підручників, цікаво розповідає у статті Петрик Артем, кандидат історичних наук, співробітник Інституту історії і археології Балтійського регіону Клайпецького університету. І він тут фактично аналізує один з підручників, який я теж знайшла у PDF і теж прочитала частину, тому що це читати неможливо насправді без стресу. У 2023 році російський агітпром приступив до створення єдиної лінійки підручників з історії Росії для загальноосвітніх закладів. І в серпні 2023 року було презентовано підручник для 11 класу, якості авторів якого зазначені Володимир Мединський і Анатолій Туркунов. Підручник сповнений мілітаризму і культу сили, жорсткої одноосібної влади. Там постійно супроводжується вождизм в образі Сталіна, і його згадано в книзі близько 120 разів. І практично завжди в позитивній конотації. Будь-які його дії виправдовуються успіхом у війні проти Третього Рейху. Звичайно, росіяни досі це продовжують робити і святкувати Велику Побєду. Самого диктатора автори називають символом перемог Радянського Союзу, вождем, чий авторитет був беззаперечним. Тобто, звичайно, про всі його чистки, про весь тоталітаризм, про Голодомор, про все, що робив Сталін, звичайно, що там немає. Більше того, якщо говорити про, наприклад, про Голодомор, то там є згадка про те, що це був голод, типу через природні умови, який був по всьому Радянському Союзу. Крім того, там йдеться в цьому підручнику про так звану глобальну антиросійську змову. До цих, хто готує цю змову, входять Захід, США, англоамериканці. Це узагальнене таке визначення глобального супротивника Москви. І вони згадані приблизно 230 разів в цьому підручнику. На другому місці згадуваністю, звичайно, Україна, точніше українські націоналісти, бандерівці, хунта, київський режим. Слова, якими автори позначають історичний український визвольний рух і українську державу. І кожна з більш ніж 60 появ. На сторінках підручника це концентрат звинувачень, ксенофобних образ і примітивних пропагандистських штампів. Ну і також на третьому місці до тих, хто готує антиросійську змову, входять країни Балтії. І там їх називають, звичайно, шовіністично країни Прибалтики. До речі, щодо цієї назви країни Прибалтики, то насправді
І в нас довгий час і досі продовжують так називати країни Балтії, але насправді це реально неправильно, і це правильно вживати країни Балтії. По факту я хочу зізнатися, що я теж про це дізналась кілька років тому і раніше навіть не надавала цьому значення. Крім того, у школах і за межами шкіл відбувається індоктринація і мілітаризація дітей. Наприклад, з 2023 року в російських програмах введено патріотичне виховання з військовими симуляціями і обов'язковими уроками на початковій підготовці. Це частина патріотичної освіти, що фінансується з федерального бюджету Росії. Також вони відкривають кадетські класи. Крім того, діти повинні відвідувати уроки про важливе. Це така низка пропагандистських занять з мілітаристським ухилом, де їм розповідають, що не страшно померти за Росію, і що ми боремося за свою родину. І там відбувається дуже багато психологічних маніпуляцій в їхньому стилі. І взагалі індоктринація – це політична індоктринація – це спосіб, у який намагаються різними способами змінити світогляд людини або групи. От в даному випадку вони намагаються змінити світогляд дітей, учнів у школах, і за допомогою цих різних заходів, так само, як вони намагаються змінити світогляд дітей, які депортовані в Росію, так, і взагалі депортація дітей, це розглядається зараз як геноцид, і Міжнародний кримінальний суд також видав арешт за ці дії на арешт на Львова Білової, Путіна, також інших перших осіб Росії. Але зараз насправді ця вся депортація, скажімо так, вона продовжується, і ніхто не знає навіть точної цифри. Спочатку є депортація, потім після цього цих дітей індоктринують або на території Росії, або на окупованих територіях. Росія нав'язує самоідентифікацію як справжнього громадянина Росії і всіляко вселяє відчуття гордості за незалежність до великої вітчизни. Це через участь в масових заходах, які прославляють Росію, поїздки по різних там історичних місцях, які, типу, Росія або собі присвоює, або це можуть бути локації військової слави радянської армії під час Великої Отечественної. Залучає школярів і студентів до російських молодіжних рухів, які пропагують російські традиційні цінності, заодно мілітаризують їхню свідомість. Це Орлята, Движення Первих, Волонтери Побєди, Юнармія. Якраз Юнармія має здебільшого військовий профіль і зараз, взагалі, за офіційною інформацією, об'єднує майже 1,3 мільйони учасників, згідно з іншим джерелом – 2 мільйони. І насправді Юнармія – це фактично якраз там відбувається підготовка дітей, підготовка молоді для участі на майбутнє в Збройних силах Росії. Один з інструментів зміни ідентичності, до якого вдаються росіяни, це оця організація оздоровчого відпочинку для дітей у Криму і на території Росії. Тому що під ширмою дозвілля українських дітей фактично примусово переміщують, а дитячі табори стають майданчиками для їх цього перевиховання, цієї індоктринації. Про це говорили чимало вже журналісти писали про Білорусь, що такі оздоровчі поїздки часто теж відбуваються на території Білорусі, і часто ці поїздки вони мають таку політичну програму. Фахівці організації Альменда, яка займається аналізом ситуації, як Росія впливає на освіту на окупованих територіях, зокрема і Криму, то вважають, що цьогоріч кількість кадетських класів може лише збільшити, зважаючи на те, що 2025 рік в Росії оголосили роком захисника вітчизни. От ви тут можете подивитися, які є витрати на молодіжну політику в федеральному бюджеті Росії з 2014 року по 2025. Тобто вони зростають.
В громадській організації звернули увагу на те, що в Росії значно зросли витрати на цю сферу, і за даними окупаційних також адміністрацій, ці дані аналізувала теж Альменда, останніми роками кількість дітей, заручених до руху «Юна армія», збільшилася на 1000. За допомогою освітніх програм Росія намагається надати окупованим територіям свою ідентичність, звичайно, а українську знищити. Нові навчальні програми, які впроваджуються в школах, які вже діють у школах ще 2014 року на окупованих територіях, розраховані на те, щоб діти різного віку, а далі студенти вищі на цих територіях були повністю інтегровані в Росію, змінили уявлення про своє минуле своїх міст, про свою сімейну історію. Таке ідеологічне завдання Кремль ставить перед усіма, що займається освітою, хто займається освітою і культурою. Треба також наголосити, що чимало спільних заходів відбувається на окупованих територіях, які організовують тепер уже спільно великі російські виші. Діти, які пройшли через такі русифіковані школи, якісь оці молодіжні гуртки і так далі, ризикують втратити зв'язок зі своєю нацією, культурою і сприймати своє походження як регіону Росії, а не окремої країни. Відбувається така системна когнітивна окупація, що призводить до розмиття колективної пам'яті і формування негативних установок щодо української держави після звільнення. Ось це, бачите, проросійське свято в дитсадку село Ботієве 9 червня 2023 року. Вони святкують День Росії. І якщо аналізувати взагалі оці всі їхні сайти, соцмережі в окупації, які росіяни постворювали, то там дуже-дуже багато інформації про те, і навіть дуже швидко можна з відкритих джерел це все познаходити. І тут, тобто, от ви бачите, що тут стоять маленькі діти і, в дитсадку, і якщо ця територія буде під окупацією, то зрозуміло, що вже зараз працюють з їхньою свідомістю, і це буде продовжуватися, і дуже важко потім буде їх інтегрувати в українське суспільство. Як протидіяти знищенню української ідентичності в окупації? Більше дізнаватись про свою історію свого роду, розповідати про це іншим. Дуже важливо, є зараз ці всякі містки, культурні діалоги, вони відбуваються за кордоном. Також важливо документувати воєнні злочини проти освіти, культурної спадщини, повідомляти про вчинення злочинів відповідним органам. В окупації не відвідувати бажано російські заходи, бо попри те, що, хіба що там є завдання якесь певне просто проаналізувати, але там це теж небезпечно. І не варто відвідувати, тому що це формує спільний емоційний досвід, який впливає на ідентичність, я вже про це згадувала. І, наприклад, як можна реагувати на воєнні злочини, умовно кажучи, якщо ви знаєте, що десь в вашому населеному пункті був пам'ятник жертвам Голодомору, а тепер на його місці пам'ятник Леніну, це вже злочин проти культурної спадщини, і про це можна повідомити. Як протидіяти? Також цьому не поширювати російську звичайну пропаганду, перевіряти інформацію, поширювати правду на основі фактів і перевірених джерел, а не з невідомих телеграм-каналів, тому що це переважно фейки, це переважно маніпуляції, тому дуже важливо теж дезінформація, важливо також мати базові навички перевірки інформації. І тут я лишила також сайти з фактчекінгу, ресурси перевірки інформації, StopFake, інтернет-архів сайтів, де можна перевірити, як сайти виглядали раніше, сервіси, які можуть визначити також за ключовими словами, заголовками, і можна перевіряти фото, наприклад, за Google Search, так само, кому належить це фото, тому що багато теж різних фейкових сайтів використовують. Можна встановити додатки спеціальні, хороші осінт-інструменти від Мольфара є також. Там можна пройти і базовий, і професійний рівень, постійно у них є заходи.
Крім того, є навіть отак опубліковані на сайті ці інструменти, можете заходити і просто пробувати. Також компендіум осінт інструменти від Jules Hounds, це типу організація, яка займається документуванням воєнних злочинів. Ну і фактчекінговий проєкт по той бік новин, по той бік путінської брехні, який також займається цими речами. Власне, дякую вам за увагу. Якщо у вас є запитання, можете їх озвучувати, чи просто ви хочете поділитися досвідом, можете озвучувати голосом або писати у чаті. Ну що ж, якщо запитань немає, тоді дякую вам, що ви сьогодні долучилися. Бажаю вам гарного вечора і бережіть себе. Дякуємо за конференцію. Було цікаво. Дякую, дякую. Рада чути. Так, Дякуємо навзаєм. пиняю запис.